Господь нагадує усім нам, що ніхто не ведає ні дня, ні часу, коли Господь покличе нас, і може якраз таки у момент, коли чоловік думає, що він володає усім світом, його Господь і призове. І Господь нас попереджує, вчить нас бути уважливими до свого життя. І от тут, мені здається, наприкінці звучить ось ця фраза, яка актуальна абсолютно усім, навіть нам, які не володують особливими якими багатцями. Він каже: багатейте у Бога. Що це значить, як це багатеть у Бога? Мені здається, це так само досить відовочно для кожного з нас. Це розвивати свій духовний потенціал, удосконалюватися у духовному рості, познанні таємниць Божих і таємниць цього світу. Це, зрозуміло, любов, увага, взаємодопомога, добрі справи. Це то, чим ти служиш своїм ближнім, огульному добру. Это то тепло, добро и любовь, якое ты несешь. И вот Господь каже, что это и есть вот это багаття, небесное багаття. Я, коли свой час служив у військовому приході, то там була така вельми смішна традиція, я думаю, ви, це багато де, коли у могилу кидають гроші. Да, і однойче ще були старі наші білоруські гроші, там нейка 100-рубльовка, яка там нічого не коштувала, і хтось жменю кинув туди. Нейка бабуська, я кажу: слухайте, а ви думаєте, що там розлічуються білоруськими грошима? І вона так серйозно питає: а якими? Так от, яка валюта там денничає, да, это то, що Господь каже: багатейте у Бога. Кожна добра справа, кожна справа любові, кожна справа світла – це то, що робить нас справді багатими. І це то, що передається у спадщину. Так що, як послужити цими сродками, які нечекано на вас упали, як послужити огульному добру. Амінь.